У Тернополі завершились фінальні змагання «Перші кроки» серед учнів четвертих класів. Турнір відбувся у Тернопільській спеціалізованій школі номер 3 з поглибленим вивченням іноземних мов. Вже не вперше Тернопільський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з управлінням освіти Тернопільської міської ради та Тернопільським обласним відділенням Національного олімпійського комітету України проводять змагання серед учнів четвертих класів «Перші кроки». Такі випробування для юних спортсменів стали традиційними і проходять у три етапи. В подальшому плануємо, що ці змагання розширяться, набудуть статусу обласних. Єдине вирішення з транспортуванням дітей. А остальне всі, в принципі, знають про наші змагання, знають на всеукраїнському рівні. Всеукраїнський центр «Спорт для всіх» готовий надати нам допомогу для відкриття всеукраїнських змагань «Перші кроки» серед учнів 4 класів. За перемогу школярі змагалися у легкоатлетичних естафетах. Практикувалися у бігу, баскетболі, стрибання зі скалкою, веденні м'яча. Діти показали не лише якісну підготовку, але й командний дух та волю до перемоги. Постійно готуємо дітей, дітям дуже подобається. Я думаю, дуже гарно, коли, допустимо, чим більше тих змагань, тим краще і так далі. Бо то виховується здорове покоління. Мені дуже подобається спорт, тому що це здоровий спосіб життя. Мені дуже подобається спорт, для мене це здоров'я. Я завжди на дворі гуляю, наприклад, скакаю на скакалці, граюся з м'ячем. Наші діти хочуть займатися, так як викладачі, і з допомогою нашого директора Олександра Миколайовича ми сприяємо заняттю різними видами. Це є волейбол, баскетбол, футбол, також рухливі ігри. Проводиться так само в школах, в школі нашій постійно для дітей перших, других, третіх класів. Веселі старти, де діти і змагаються, і залучаються також батьки з дітьми. Ми граємо в футбол, бігаємо, стрибаємо, нас водять на вулицю. Ти, мабуть, не вперше береш участь у таких змаганнях? Так, не вперше. Я вже вдруге приймаю цю участь. Перше місце виборола команда Тернопільської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 3 з поглибленим вивченням іноземних мов. Друге місце завоювала команда із загальноосвітньої школи номер 24 Тернополя. Третє місце посіли учасники із спеціалізованої школи першого ступеня з поглибленим вивченням іноземних мов. Переможцям і призерам дісталися кубки, грамоти та медалі. Вибирали ми діток самих сильних, самих кмітливих, шустрих, швидких, в кого гарна реакція, в кого хороші фізичні якості. Багато бажаючих було, але ми робили, спочатку в нас був відбірковий міжшкільний етап, і самі сильні попали сьогодні сюди. Ми дуже задоволені, дуже нас тут гарно приймають. Ми любимо дуже спорт, і наш клас дуже веселий, і всі діти дуже спортивні. Ми